Ось цей хлопчик у центрі соціальної реабілітації дітей уже вдруге. У Юрчика психологічні розлади. Після тривалого перебування дитини у притулку влітку соціальна служба дала ще один шанс матері і повернула хлопчика в сім'ю. Однак ненадовго. Після жорстоких знущань нині Юрчик знову у центрі реабілітації. А цьому хлопчику 6 років. Батьки зловживають алкоголем. Після медичних досліджень лікарі встановили, через генетичне захворювання ріст Володі зупинився у віці 3-4 років. А це братик і сестричка з Монастирищини. Їх батько помер, а мати дітей покинула. У дітей проблеми з здоров'ям. Доглядала їх бабуся, бабуся померла, і на даний час не залишилося, кому їх доглядати. Діти у нас в школу, вони погано ходили, з ними уроки ніхто не виконував. І та мама знає, що діти вже перебувають у нас 2 місяці, знає наш телефон і жодного разу не піклувалася за цих дітей. Наталочка позбавлена батьківського піклування через постійне зловживання батьками алкоголем. Дівчинка у реабілітаційному центрі кілька місяців. Однак вже наступного тижня Наталя житиме у прийомній сім'ї. Родина з Шумського району вирішила забрати дитину. Однак щастить так не усім. У центрі соціальної реабілітації 30 дітей різного віку. У кожного своя історія. Насилля, неналежне виховання. Ну і десь колись навідується, ми запрошуємо батьків, щоб вони приходили, діти не забували їх. Ну але, сказати, шкода. Шкода цих дітей і загалом, що у нас в Україні таке досить багато дітей, позбавлених батьківського піклування, і кількість їх не падає. За останній рік кількість неблагополучних сімей в Україні майже подвоїлась. Нині 24 тисячі українських дітей-сиріт потребують усиновлення, а близько 40 тисяч дітей перебувають в інтернатах, не маючи офіційного статусу, залишившись сиротами при живих батьках. У Тернополі нараховують близько 160 сиріт та дітей, позбавлених батьківських прав. Під опікою знаходиться дітей, позбавлених батьківського піклування, і під опікою знаходиться 120 дітей. В нас створені прийомні сім'ї, і таких дітей в прийомних сім'ях виховується 17. І, на жаль, 27 дітей знаходиться в інтернатних закладах. Варто тут також підкреслити, що 10 з таких дітей мусять перебувати по стану здоров'я в інтернатних закладах. Саме аргументом, мотивом їх перебування в інтернатному закладі – це є їхній стан здоров'я. В області їх значно більше. Дітей-сиріт – майже 300, а позбавлених батьківського піклування – близько 1000. Усі вони ростуть без сімейного затишку, батьківського тепла, уваги, любові та захисту. Не 2, не 3 дороги, а декілька доріг, коли дитина може стати сиротою. Перший шлях – то є, коли дитина опиняється без батьків через смерть рідних і близьких, ті, хто дав життя. Другий шлях – це коли батьки можуть позбавити батьківських прав через, очевидно, алкоголізм, наркоманію і інші негативні чинники. Третій шлях, найприкріший і найболючіший, як на мене, це коли дитина стає сиротою при живих батьках. Аби бодай на одну годину, день чи місяць, а найкраще на все життя змінити долю цих дітей, Українська греко-католицька церква спільно з благодійним фондом «Карітас» закликають тернополян та мешканців області 10 листопада спільно помолитись за сиріт. З благословення нашого архієпископа і митрополита Кир Василія Семенюка, а також спільно з Тернопільським благодійним фондом «Карітас» ми заохочуємо всі церковні і релігійні громади долучитися до спільної молитви за дітей-сиріт по всіх храмах нашого міста Тернополя, а також і Тернопільської області. Бути небайдужими до дітей-сиріт закликає духовенство. І не тільки в неділю, 10 листопада, а й щодня долучити до своїх молитов ще одну молитву за дітей-сиріт.